Я вітаю всіх-всіх наших вболівальників. Сьогодні 6 серпня і ми знаходимося у Лондоні. І прямо зараз на стадіоні, де вже незабаром Шахтар зіграє благодійний матч з Тоттенхемом. У цього матчу дуже важливий меседж, адже це черговий привід привернути увагу всього суспільства та іноземців до того, що відбувається в нашій країні. Також я хочу вам сказати, що всі зібрані кошти з цього матчу будуть спрямовані у фонд «Шахтар Сошіал», який з першого дня війни допомагає всім українцям. Це і медична допомога, і гуманітарна допомога, також фінансова допомога. Але і Тоттенхем також долучиться до фінансової допомоги. Тож матч сьогодні буде дуже крутим. Слідкуйте, далі вам все показуємо. І дякуємо вам. Прямо зараз трішки покажу вам, як виглядає стадіон, на якому сьогодні Шахтар зіграє з Тоттенхемом. Ходімо! Сьогодні на матчі будуть присутні гості, тож далі я вам трішки покажу, хто завітав до Шахтаря на матч у Лондоні. Today is a special day for Shakhtar. Kiatov, last game, is one of the most important players for the club, for history of the club. A big man, good personality, and amazing player. So I'm very happy to be here to see every player because I have a lot of friends here, a lot of guys who work in the club who have a lot of good relations. So I'm very happy to be here, and the schedule is amazing. What emotions do you feel now? I'm very happy, very happy. My feeling is to be in the pitch, né? I want to play, not to be outside. But I'm very happy to be here to see it, the guys who worked for a long time. So it will be amazing today. Do you miss Shakhtar now? For sure. Ukrainian and Shakhtar is how it's important for me, so for sure I miss. Maybe we can see very soon you together with Shakhtar. This don't depend on me, it depends more about the situation, but I will be very always hoping to come back to play in Ukraine and Shakhtar. And can you say some words for Ukrainian people? For sure. Guys, I'm very proud of you to how all the people keep strong at this difficult moment. So at the time we are together, and I'm very happy to be part of the history of this country. And for sure we're gonna
we're gonna pass for this difficult moment, and we're gonna have our life like before, you know? So even better than before, I hope. God bless us. Thank you so much for your support. Thank you. And I wish you a good game. Thank you. Thank you. Олю, ми дуже раді вас бачити. Вже не вперше ви виконуєте гімн України на матчах Шахтаря. Як зараз пам'ятаю, перші місяці війни, і ми з вами були у благодійному турі разом з Шахтарем. От які емоції ви відчували вже сьогодні? Вже стільки часу пройшло, але от сьогодні повний стадіон глядачів, Шахтар грає в матчі за мир в Україні. От які у вас емоції, які враження? Абсолютне щастя, що життя продовжується. Не дивлячись на те, що в країні страшна війна, і що ми такою ціною виборюємо нашу волю і свободу, всі, хто долучний до України, з Україною в серці, робить всі, хто що може. І всі на своїх місцях абсолютно цінні люди. Дякую всім країнам, які нас підтримують. Дякую нашим воїнам, захисникам. Дякувати нашим волонтерам. Дякувати кожній людині, хто сьогодні своєю працею підтримує економіку України, і кожен на своїх місцях наближає нашу перемогу. Тому співати гімн України – велика честь, велика радість і велика гордість. І коли за тобою стадіон людей, і коли за тобою команда, яка серцем України, Шахтар, це дуже підтримує і надихає. Я щаслива. Я дуже люблю співати гімн України на матчах Шахтара. Знаєте, досить нелегко було влаштувати організаційно весь цей захід, можна так сказати. От як ви вважаєте, наскільки важливо, щоб українці влаштовували якомога частіше подібні заходи, матчі чи івенти якісь? Треба кожен день нагадувати світу, що в нас страшна війна і що нам потрібна поміч. І нам допомагають, а не нам треба більше, нам треба ще. Не відвертатися від нас, знати про нашу проблему,
і бути до неї близьким, і чути про це. А для цього треба про це кричати. Останнє запитання, вже більше до позитиву. От з моменту, як ви почали співпрацювати із Шахтарем, вболіваєте за Шахтар чи слідкуєте за Шахтарем? З моменту того, як я приїхала перший раз і мене збирала подруга, я пам'ятаю, з усіма своїми подругами, хто дав спідницю, хто дав туфлі. Сьогодні на мені мій зшитий українським брендом костюм. Зроблений українською дівчиною мейкап, зроблений українським майстром зачіска. І я сьогодні, українська артистка, співаю з українською командою, з Україною в серці. Все набагато краще. Це говорить про те, що життя завжди перемагає. І якщо нам здавалося, що наше життя закінчено і вже нічого не буде, все буде. Життя продовжується, буде мир, буде перемога, буде дуже скоро. І з того моменту ви вболіваєте за Шахтар. Коли я заспівала гімн України перший раз для команди Шахтар, я як наче почала дихати. І з цього саме моменту, з того гімну, знову почалася моя місія, знову почалася моя кар'єра, знову почалося моє життя. Тому я дуже-дуже вдячна футбольному клубу Шахтар, всім людям, які працюють з цією прекрасною командою. Ви дуже багатьом людям дали нове дихання. І мені теж. Олю, ми дякуємо, що ви з нами. Дійсно, дуже раді вас бачити. Слава Україні! Ти така красива! Дякую велике, дякую. Дякую футбольному клубу «Шахтар» і особисто Ренату Ахметову, що не розпустив команду. Сьогодні я знаходжусь в Лондоні, а саме на Tottenham Hotspur Stadium, де сьогодні Tottenham приймав наш український донецький Шахтар. Я вважаю, що такі матчі дуже важливі для нашої країни, тому що ці матчі дивиться весь світ. Tottenham – це грант англійського та взагалі світового футболу, тому я вважаю, що такі матчі дуже важливі для нашої країни. Матч був дуже цікавий, дуже гучно було на стадіоні, дуже класна була атмосфера, дуже багато українських прапорів та людей. Тому головні перемоги ще попереду. Слава Україні! Андрій П'ятов каже до побачення нам зараз як гравець. І він вже є тренером Шахтаря. Футболісти швиденько прибігли сюди, щоб влаштувати йому коридор. Андрій П'ятов завершує кар'єру гравця. Все, Андрій П'ятов відіграв свій останній матч як футболіст. Андрію, про такий прощальний матч може мріяти будь-який гравець. Були дійсно мурахи по шкірі від атмосфери та взагалі від твого матчу. От які у тебе всередині були відчуття, що відчував і що взагалі можеш сказати по всьому цьому? Дякую, дуже приємно. Такі змішані всередині якісь емоції, бо дуже схожа атмосфера була на Донбас-арену. І тому жалко, що так. Що немає змоги провести на Донбас-арені, але я розумію, що і в такий складний час це для мене щось неймовірне. Я дякую клубу, що дав мені таку змогу покінчити.
Якщо зовсім скоро ми зможемо вже повернутися на Донбас-арену, чи хотів би ти там, можливо, ще трішки зіграти? Ну, як зіграти, я вже ж офіційно якби завершив, але в якомусь благодійному матчі або на підтримку там наших воїнів або наших людей, то, звичайно, хотів би. Сьогодні ти отримав особливу статуетку, а також іменну футболку. Чи вже вирішив, де будеш розміщати все це? У мене є там такі кімнатка, мені дружина робить, повісила збірної України футболку 100 матчів. Там булава лежить, і тепер буде ще футболка з 482 матчі. І такий приємний для мене сюрприз – це оригінальні перчатки, форма, все до дрібниці кожної. Тому для мене це трошки несподіванка, приємна. Дуже дякую. Родина Шахтаря складається не лише з гравців, не лише з тренерського штабу, це також керівництво клубу, це також вболівальник. Особисто у тебе дуже багато саме твоїх вболівальників, прихильників, а також це працівники клубу. От врешті-решт, в кінці, можливо, ти хотів би щось всім-всім сказати? Я їх люблю, тому ви розумієте, коли я вирішував долю свою подалі, я розумів, що без кожного, без робітника, там, медперсоналу, там, агрономи, з якими я багато років провів, я не зможу там далі жити. Я розумів, що для мене тільки один вибір є – продовжувати з цими людьми йти по життю і робити все, щоб у нас єдина перемога. Я вдячний кожному, кожному, всіх, ну, їх багато, не можу там перерахувати, але від мене кожному подяка і тільки вперед далі. А ми дуже сильно вдячні тобі і дякуємо тобі за все. Дякую. Містер, сьогоднішній матч мав дуже важливий меседж для всієї України. От що ви можете сказати про таку благодійну ініціативу? Я вважаю, що це фантастична ініціатива, аби нагадати світу про те, що війна триває. А щодо футболу, маємо багато глядачів з різних країн, тому це гарний досвід для нас, гравців і тренерів. Якщо зараз розбирати матч з точки зору практики команди перед Лігою чемпіонів, то от яким цей матч вийшов для команди? Вважаю, що ми все ще розвиваємось, і такі протистояння з сильними командами, як і впродовж усього міжсезоння, дають нам, тренерському штабу, багато інформації. Також маємо можливість побачити те, де ми знаходимось і що маємо вдосконалювати, якщо зустрічатимемось з командами рівня Ліги чемпіонів. Також цей матч, він став останнім та прощальним для Андрія П'ятова. Ви дуже довго знаєте Андрія, що ви можете сказати з цього приводу? Я вважаю, що Андрій є прикладом професійного гравця, який дуже довго виступав, завжди фокусувався на тих моментах, що потрібні для тривалої футбольної кар'єри. Голкіпери завжди мають кілька додаткових років, але я вважаю, що він максимально продовжив свою кар'єру, а тепер настав час іти в іншому напрямку, що він зараз і робить як тренер воротарів. Це гарна ініціатива з боку Шахтаря – попрощатися на такому матчі з повними трибунами, щоб він відчув, що це зроблено і зроблено належним чином, та згадав увесь багатий досвід, отриманий упродовж років. Ми сьогодні не перемогли, але я точно знаю, що всі наші перемоги попереду. І точно впевнена в тому, що найголовніша перемога для всіх українців вже настане незабаром. Вболівайте за Шахтар, будьте завжди разом з командою, разом до перемоги і слава Україні!